потихеньку, але ми проїхали. Тихо їхати. Тихо, да, потихеньку. Назад же ж ми по ньому не поїдемо. Поїдемо. Я ж кажу, я їздив тут уже місяць по дорозі, да? А через місяць, ну, достали ці три міни при мені. Там, де я проїжджу. Дня. У нас якраз так склалося, що моїй тьоті було 5 років, як вона померла, і ми пекли пироги. І тут різко я бачу, що мою дитину ось біля забора зупиняють, руки за голову. Ми всі злякалися, вибігли. До нас заходить в хату 8 чоловік з автоматами. Всім руки за голову, де скільки мужчин, всіх забрали. Перевернули в хаті все, всю техніку забрали. Я говорю, що ви шукаєте? Ми шукаємо запрещені предмети. Я говорю, що мається на увазі запрещені предмети? Наркотики, оружие. Говорю, у нас такого, крім хліба, ви нічого не знайдете. Ну, грубо на мене казали. Це грубо. Русські, буряти, хто там? Це ЛНР, ДЛНР. Вони показували нам свої документи в перший день, як тільки заїхали на території школи. Алкаши какие-то, или как они хоть выглядели? Бомжатники. Потому что у нас забрали даже бушлат человека, потому что он пятнистой формы. Берце сына. Почему у вас такий одяг? Потому что на барабашке таке продається. Ми таке купляли для домашнього обіходу. Забрали у сина був бінокль такий. Сказали, що ми корректировщики, потому що подивилися сразу резкость, що ми можемо бачити далеко. Забрали всі телефони, ноутбуки наші. Сказали, ми просто перевіряємо сьогодні. Ну, на син, коли зайшли в двір, перші слова були: кому тут не нравиться русский язык? Поэтому ми розуміємо, що хто це сказав, ми трошки знаємо, хто це сказав, догадуємося вже. Зараз, секундочку. Добре. Володимир, Петрович. Ми розуміємо, що нас хтось це сказав, тому що у мене син принципово говорив українською мовою, і вони в першу чергу його й забрали. Повезли всіх у школу, забрали всі наші паспорта, документи, а я за ним вже побігла слідком. Що там було, звісно, я не була з ними, але випустили, але так кричали на них, що біжіть звідси, що ми, коли вибіг мій син, я була в шокі, я його ніколи в житті таким не бачила, я поняла, що там щось произошло, ну, страшне. І він тоді вже прийшов, сказав, мамо, мене стріляли, тому що я не захотів говорити російською. Вони там запитували, коли Ленін народився, він каже, я і не знав, і забув. Потім, коли Бандера народився. І сказав, таких нацків, як ти, треба розстрілювати. Потім буквально, я знаю, скільки це, днів 5, ми ходили на отметку. Вони сказали на отметку ходити. А на 5-й день ми прийшли, а нас ніхто вже не шукає. Ми бачимо, що територія школи пуста. І хтось один іздалека йде, такий, знаєте, вже діти зовсім по-другому. І кричить іздалека, граждані, розходитесь. Мені син каже, мама, це пройшла ротація, треба тікати звідси. Вони не знають місних ще доріжок, каже, давайте тікати. І він сідає на велосипед і їде на велосипедом на Харків. Ми договорилися, що він буде їхати через Макаровку, через Карасовку. Ну його там опять зупиняють і його опять забирають. Ми то не знали цього спочатку, це ж потім уже, слава Богу, як він вийшов. Це вже на русский, да, зайшли? Це вже там зайшли русські, да. Тому що навіть річ була вже друга. Граждані, розходитесь. А ті бомжатники були. Я ж кажу, голі босі в галошах. А подвал страшні. У вас що? А в підвалі ми, коли виїхали звідси, я виїхала з старшим сином, бо наша невістка беременна, і невістка ходила, просилась, випустіть нас відсюди, це наше право жити. Там стріляють, там опасно. Вона каже, це моє право, де мене застрелять, на Україні, в Україні чи в Цупавки. Автоматом на Білгород і все, нас не випускали. Поэтому, а в підвалі це вони вже жили, коли ми виїхали звідси. І коли нас освободили 11 вересня, ми приїхали, ми побачили, що тут жили в нашому погребі. Вони жили. Ну, жили, от розказував Женя, в кожному дворі, да? В кожному дворі, ну, можна сказати, не в хаті, а от іменно в погребах, або десь в сараї, де якась є. Ну, а в хаті, може, там, он сусідка казала, пили, каже, з хрустальних стопок. Не хотіли пити. Поэтому я хочу вам показати підвал наш, де вони були. Собаки, це вже всі чужі, це не наші собаки. Тому, бідолага. Ну, вже вони всі ну, свої. Ну, красивий, глянь какой. Да, ну, вже прям какой-то хаски, глянь какой. А корм є? Да, да, да. Все кормите, все ну, хорошо, да? Ну, кормят, варят. Мальчик. Алёнь, скажите, а вообще от людей піздівались над людьми? От... Ми цього не знали, ми були всі налякані. Ми не, толком не спілкувалися, хоча в нашій хаті жило 9 чоловік. До нас приходили багато людей, що це гуманітарку роздавати. Ось вони все повиносилися, багато. І наробили, да, закрутки вони любят. А, не любят, да? Любят, любят. Любят. Пожрали ж все. Обережно, да. Обережно. Оце ми сюди в перші дні сразу бігали, тікали, але потім у нас в той половині згадали ми, що у нас іще один підвал є. І то тоді перейшли сюди вже, бо там ще більш надіжно. Ось, дивіться, що вони тут коврами пообивали це все. Угу. Подивіться, навіть ляди, ніші всі, все повирізали. Все... І люди, які розуміються на цьому, кажуть, що це буряти так роблять.
Отут я вже вам не скажу, вони чи не вони. Ну, ті, там же ж хватає, ти. Так, вони забрали зі стола, з хати комп'ютерний стіл сина, моє комп'ютерне крісло. Тут все було облагорожено, і ми знаходили блокнот, і син скине фотографію, якщо треба, де було розкреслено юга, юг, запад, восток, і так ми розуміли, що це людина якась сиділа. Тут їхні і речі. І коли їх вибили відсюди? 11 вересня. 11 вересня. Пішку, де вони все це понаносили звідтіля? І ви потім вернулись, да, і що, в домі там же ж натворили, да? В домі перевернуто все було, абсолютно все було перевернуто, страшне. Що вони там шукали, я не знаю. Ми жили звичайні люди, не сказати, що у нас, я кажу, там якісь євроремонти. Ну, все одно все вивернуто було. І в сусідів, мабуть, така ж історія. Ой, в сусідів ще хуже. У мене сусідка так плакала, вона каже, я фотографії дитячі занесла в погріб. Думаю, ну, якщо буде пожар, то хоча б в погрібі залишиться. Були фотографії розкидані і розлиті компотами всім, і ці фотографії поцвіли. І вона каже, мені це більше всього так обідно, каже, зачем? Зачем фотографії дитячі брати і обливати і топтатися по ним? А друга сусідка розказує, що вишиванка лежала в корзині більєвої для стірки вже лежала. От, каже, так пройшло, що одягнула, скинула. Оттуда витягнули і ноги об неї витерли. І вона каже, я її забрала. Я їй, каже, просто взяла в воду, вканула, каже, і постирала. І вона каже, як то каже, з неї все вийшло, вона каже, і чисто висить мене на трембілі зараз. Тому, ну, як настроєння взагалі? Боїтеся, що опять полізуть? Що у вас? Ну, вірите, як вам сказати, я вірю, що вже не... Я, може, вони полізуть, але наші вже не пропустять. Ми ж бачимо вже, які настрій у людей, які наші солдати. Ну, не можна цього всього казати, але ми бачимо, що робиться тут. Тому ні, я вірю, у людей, що у волонтерів, у воєнних, у всіх уже все. У всіх настрій, що ні, не пропустять. А в перші дні було дуже страшно. Коли їх тут колона пройшла по трасі, оцій, танки оці їхали, ми отак всі вийшли, отак і всі очі перепугані. А що ми з пустими руками? Що ми можемо їм зробити з пустими руками? Але коли вони з місяць простояли ось тут біля Цуповки і далі не продвинулися, все, ми сказали, не буде толку. Нема в них ні сили, ні ума, ні нічого нема в них. Тому ми віримо. Слава Україні! Героям слава! Все буде добре, все буде Україна, дякую.